Wednesday, I'm going to the Volkanovski Army. I'm also a professor at the University of Western Ontario. Originally, I was a professor at the University of Western Ontario as a liver transplant surgeon. I did general surgery at the same time. Спочатку я працював у університеті Західного Онтаріо. Я спеціалізувався на питаннях трансплантації печінки і був також загальний. When Canada was involved in the war in Afghanistan, I went as a civilian with the army and then joined them. I've been back five times to Afghanistan. And I will use that experience to comment on the lectures this morning and to give you some thoughts about a special injury that I witnessed over there. Після того, як Канада почала свою участь у військових діях в Афганістані, я спершу приєднався до армійської служби як громадянин, а після цього пішов військовим лікарем, приєднався до армії, і після цього відвідував Афганістан 5 разів загалом. І я використаю цей досвід роботи в Афганістані для того, щоб частково коментувати вранішні лекції і для того, щоб розповісти про мій досвід у такому роду спеціалізованих рамах. This morning we heard about combat surgery and some of the lessons that you have learned from your experience earlier this year in Maidan and the ongoing experience, the anti-terrorist campaign. Сьогодні вранці ми заслухали широку інформацію про комбіновані болі травми, про хірургічні підходи, які і досвід відповідний, якому ви набули протягом подій раніше цього року на Майдані і продовжуєте, на жаль, набувати завдяки військовим діям в зоні АТО. In Canada we went through the same experience over the last 10 years in Afghanistan. The difference, of course, is that it's in Afghanistan and not in Canada. So I sympathize with you having to deal with it at home. І в Канаді ми набули приблизно цього ж досвіду в цій ж сфері протягом останніх 10 років під час афганської кампанії. Відмінність, звичайно ж, канадського досвіду полягає в тому, що цей досвід ми набуваємо за межами нашої країни, тому я дуже співчуваю вам, тому що вам доводиться стикатися з цим у вашій країні. The lessons that we learned were reinforced for me this morning in the lectures that I heard. І винесені уроки я ще раз переосмислив і ще раз осягнув сьогодні вранці, слухаючи ваші лекції. So care of the injured in battle requires urgent attention on the field from medics and rapid transportation to the first point of care. На полі бою для того, щоб піклуватися про поранених, потрібно перш за все надати кваліфіковану первинну медичну допомогу в польових умовах, і після цього ще одним фактором успіху є швидке транспортування до місця надання основної медичної допомоги. At that point, surgery is a resuscitation, a damage control resuscitation, and a damage control surgery. На цьому етапі медичне втручання включає в себе реанімацію і контроль ушкоджень. In Afghanistan, we looked after three grafting and complex neurosurgical care. Операції
вимагали часто спеціалізованого втручання, зокрема, вимагали питань реконструкції, відновлення тканин, вимагали лікування опіків, операції після опіків, вимагали пересадки шкіри і навіть нейрохірургічного втручання. Today I want to talk to you about the improvised explosive device. Сьогодні я хотів би розповісти і поговорити про саморобні вибухові пристрої, про наш досвід роботи з відповідними враженнями. This type of bomb is made easily by unconventional ways by our enemies. Такого роду вибухові пристрої можуть наші вороги дуже легко сконструювати з абсолютно нетрадиційних підручних матеріалів. But don't be fooled. They are very powerful weapons. Але те, що вони робляться з підручних матеріалів, не повинно нас якось розслабляти, тому що такого роду вибухові пристрої можуть вчинити дуже великі враження. War is hard on everybody, soldiers and civilians. Війна вражає всіх, як військових, так і цивільних. And there is a history of trying to have medical care and some civilization, even in time of war. І існує досить тривала історія введення більш цивілізованих бойових дій і пом'якшення таких уражень навіть у часи війни. So the first Geneva Convention allowed for medical care of injured in the time of war. Перша Женевська конвенція стосувалася поліпшення долі поранених і хворих у діючих арміях під час війни. Була прийнята в 1864 році. Some years later, in St. Petersburg, the declaration against exploding devices as either bullets or as missiles was agreed to by virtually every country in the world at that time. Санкт-Петербурзька декларація 1868 року стосувалася скасування використання вибухових та запалювальних куль і стосувалася, власне, не лише куль, а і ракет. Її підписали майже всі країни світу на той час. Today we have the Convention on Certain Weapons in 1981, which bans injuries that are unnecessarily severe to combatants or civilians, and ban certain types of weapons, such as indiscriminate weapons like landmines. Конвенція про заборону і обмеження застосування конкретних видів звичайної зброї 71-го року стосується видів зброї, заборонених видів зброї, які надають занадто невиправдано тяжких ушкоджень і які діють не вибираючи проти цивільних і військових. Despite this, it was felt necessary to have another convention against landmines in 1997, spearheaded by people like Princess Diana. Незважаючи на всі попередні заходи, світова громадськість все одно вирішила за необхідне прийняти ще одну конвенцію 97-го року в Оттаві, яка стосувалася заборони накопичення запасів виробництва та передачі протипіхотних мін. І керівниками, провідними, скажімо, діячами, які сприяли прийняттю цієї конвенції, були світові лідери, включаючи принцесу Діану. This is because landmines kill people long after the battle has moved on, because it is an indiscriminate weapon. Ця конвенція і ці заходи стосуються видів озброєння, які вбивають людей, вбивають громадян задовго ще після закінчення бойових дій і не вибирають, не роблять розділу між військовими та між цивільними. We have information about the damage caused by landmines. У нас є певна інформація стосовно того впливу тих вражень, які спричинені використанням такого роду саморобних вибухових пристроїв та протипіхотних мін. That is
before the conflicts in the last 10 years in Afghanistan and Iraq, and the damage that IEDs do, you will see, is much worse than anything we have seen with landmines. Ця конвенція, ці дані стосувалися в основному даних, зібраних до кампанії в останній кампанії в Афганістані та в Іраку. І масові ураження від протипіхотних мін не йдуть ніякі порівняння із тими ураженнями, які спричинені загробними вибуховими пристроями, які ми спостерігали в цих країнах в останні роки. Most of the people got away with one operation or maybe two. Більшість людей змогли далі жити, і більшість людей знадобилося одна, максимум дві операції. The problem that we see now takes many, many more operations and leaves the soldiers and the civilians who are injured with these IEDs with a lifetime of surgery. Але це стосувалося більш давньої ситуації. Нинішні, особливо саморобні вибухові пристрої, які використовуються в Іраку та в Афганістані, вимагають трьох і більше операцій і дуже часто вимагають оперування людини протягом решти життя. We're going to look at the mechanism for these, or for classifying IEDs. Ми розглянемо механізми класифікації СВБ. Some people classify them according to the best classification in medicine is against the target. So this is this is an anti-vehicle, it's like an anti-tank mine or an anti against a vehicle that is traveling, against the people who are in the vehicle. Є низка класифікацій замороблених вибухових пристроїв, але ми представимо зараз ось цю медичну, так мовити, класифікацію, яка класифікує СВП відповідно до типу мішені. Між розповсюдженими є так звані протитранспортні, часто це бувають протитанкові міни, які вибухові пристрої, які спрямовані на ураження екіпажу транспорту. This is one that you're familiar with from the news. It is, I call it the mass casualty IED, and it is designed with either as a car bomb or by a suicide bomber to kill a lot of people who are in a crowd. Третій вид, який теж, напевно, відомий з засобів масової інформації, це так звані вибухові пристрої масового ураження. Звичайно, це заміновані машини або терористи-самогубці, яких вибухові пристрої спрямовані на масові жертви, і ось це звичайно використовується у місцях накопичення людей. Today I want to talk about this one. Сьогодні я хотів поговорити про протипіхотні міни, against a single person, які спрямовані, спрямовані на окрему людину. It's usually planted in the ground. Зазвичай вони розташовуються на землі, в ґрунті. And is triggered by the victim when they walk on a pressure plate or by a wire. І спрацьовують, коли людина натискає своєю вагою, ідучи на мембрану такого вибухового пристрою. We saw today how ball bearings are used in some of the improvised explosive devices. But in Afghanistan, these were replaced by stones and biological type of material, so it could not be detected by metal detectors. Ми сьогодні, в сьогоднішніх презентаціях також говорили про кульки, про кулькові заряди, кулькове начиння таких вибухових пристроїв. Але в Афганістані ми досить часто бачили вибухові пристрої, начинені камінням і біологічним матеріалом. Таким чином їх не можна було знайти за допомогою металодетекторів. The patrols go out now with metal detectors and try to find the mines before they walk on them. So if there's any metal, they can be picked up.
As a consequence, the enemy placed these mines in plastic jugs, and these jugs forced the charge up in a single direction, causing very harmful injury to one person. Як ми бачимо на цій фотографії, патрулі ходять із металошукачами і зможуть знайти будь-який металевий предмет, який закопаний в ґрунті. Однак, зокрема, в Афганістані використовувалися часто вибухові пристрої із пластиковими гільзами. В результаті цього ці пластикові вибухові пристрої давали дуже сформований, пострямований заряд. І спрямований на окрему людину, яка наступає на цей заряд, і відповідно ця людина зазнавала дуже значних пошкоджень. So because of the countermeasures in Afghanistan, they were using way more of the anti-personnel, that's in red, IEDs, and the use of anti-vehicular IEDs went down. Ось чому в Афганістані дуже багато використовували саме протипіхотні міни, і їхнє користування ними зростало, вони показані, здається, блакитним, вони показані червоним, перепрошую, на передньому слайді, а використання замінованих автівок і використання протитранспортних, протитанкових мін навпаки знижувалося. For the anti-personal IED, the person who sets it off, the target, gets the maximum force. Для протипіхотних саморобних вибухових пристроїв найбільшого ураження зазнає саме та людина, яка спричинила спрацьовування цієї міни. But a bystander who might be here or the soldier next in line gets a much less injury. Але при цьому людина, яка стоїть десь осторонь, наприклад, десь ось там, і може зазнати набагато менших уражень, так само, як і особа, скажімо, яка патрулює місцевість разом з тією людиною, яка наступила на вибуховий пристрій. During that period, I looked at the injuries suffered by 100 people who were the target of the IED. And we defined that as the person who had a traumatic amputation. Моєї служби я працював із 100, я розглянув, власне, в цій презентації 100 послідовно взятих серйозних травм, які були спричинені саморобним вибуховим пристроєм. І ми зосереджуватимемо увагу на саме жертвах, які були цілями цього вибухового пристрою і зазнали травматичної ампутації. 11 of this 100 were killed before they came to us. 11 з них загинули до того, як їх встигли привезти до нас. But only 7 died of their wounds. Але лише 7 загинули, померли в госпіталі через поранення. I always find this slide hard to show. Мені завжди дуже важко показувати саме цей слайд. 43 had one limb amputated. 43 жертви зазнали ампутації одної кінцівки. But 41 had two, 13 had three, and three of the 100 patients had four limbs amputated. Але при цьому зі 100 пацієнтів, загальної кількості 100 пацієнтів, 41 пацієнт зазнав подвійної ампутації, 13 пацієнтів втратили три кінцівки, і троє пацієнтів втратили всі чотири кінцівки. Remember, 20% of these patients died. Пам'ятайте, що 20% з цих пацієнтів загинули, а 80% залишилися живими. So this is the worst injury in war. Тобто це найтяжкіше враження у війні, при яких пацієнт все одно може залишитися живим. And this is just a list of the various limbs that were amputated. Це список різних кінцівок, які були ампутовані, відповідно. For those of you who were used to or had experience of Afghanistan when Russia was there, you will see that the injuries are higher now. They're above knee.
and above the elbow. З тих з вас, хто працював раніше із жертвами афганської, російської афганської кампанії, напевно помітили, що зараз ураження значно вище, тобто зараз ампутація відбувається вище коліна, вище ліктя. In addition, the patients have severe soft tissue injury. You saw pictures of similar injuries this morning. Крім цього, пацієнти зазнають дуже сильних уражень м'яких тканин, і деякі фотографії ви бачили сьогодні вранці. What disturbs the soldiers most is that there is also an injury to the genitals, the perineal area and the gluteal muscles. Найбільшого ураження зазнають солдати, які зазнають ураження геніталії, сідничний та промежені ураження. There is a low rate of injury of the eye, the chest, and the abdomen. Менша кількість уражень ока, груди та черевної порожнини. Using this information, I built up a picture that you see for a patient who has been injured as the target of an IED. Згідно наявної мене інформації, я побудував, так мовити, модель уражень пацієнта, який зазнав ураження соромно-вибуховим пристроєм. The lower half of the body is affected the most. Нижня частина тіла здає найбільше уражень. Both legs are injured, usually in amputation. The force of the blast causes severe perineal laceration and massive genital injury. Сила вибухової хвилі спричиняє розриви промежини та сильні осколкові рани ніг. There is soil contamination of the wounds of the soft tissue injuries, which make infections universal. Крім того, відбувається забруднення рани ґрунтом значно глибше вхідного отвору, і через це підвищується ризик інфікування. And I will show you a special injury that occurs on the upper limb, on the arm. Покажу одне з вражень, одне з таких гострих ран, які відбулися на верхній частині руки. This picture shows both the injury at the pelvis and how we try to treat it. Ця фотографія, цей знімок показує як травму, так і наші засоби лікування. The force which has blown away the leg here and here has gone right up the middle and split the pelvis open. Сила вибуху вивернула власне тазові кістки. This causes hemorrhage here to the vessels and also at the amputation sites. Через це була сильна кровотеча як ось тут в центрі судинах, так і в місцях ампутації кінцівок. This here is soil that has been pushed up tissue planes from an entry site somewhere about there. Ця частина, ось тут на цій частині знімку показано наявність частин ґрунту, які були, так би мовити, проштовхнуті вздовж тканин, вздовж поверхонь тканин. We have placed tourniquets here and here to stop the bleeding in the legs. Ми наклали шини тут і тут для того, щоб припинити кровотечу. Tourniquet. When we see the patient in surgery, we will have four teams maybe, or three teams looking after the patient. One on this leg, one on this leg, one on the belly and the pelvis, and one on the arm. Коли цей пацієнт до нас поступив, з ним працювало чотири бригади хірургів. Одна працювала на лівій нозі, одна на правій нозі, одна на череві і одна на руці.
You can see here an external fixator trying to close the pelvis. Тут можна побачити зовнішні апарати фіксації, якими ми намагалися закрити тазову частину. It didn't succeed, so we reapplied it after this X-ray. Нам це не вдалося, тому ми їх наклали знову після того, як зробили цей знімок. This is combat gauze, which is gauze soaked in kaolin. Це спеціальний перев'язочний, бойовий перев'язочний матеріал, який просякнутий каоліном. Yes, just kaolin for everybody. This is placed pre-peritoneal from the top. Це перитоніальна частина і її закриття. Because the hemorrhage was so bad that we had to use that to try and stop it. Оскільки була настільки сильна кровотеча, що це був, як хірурги вирішили, що це єдиний спосіб її зупинити. The tourniquets are taken off and we ligate the vessels that we can find. Жгути були накладені і ми намагалися закрити принаймні ті судини, які могли знайти. We tried to clean some of the soil. Ми спробували вичистити принаймні частину ґрунту, часток ґрунту. But that will take many operations. Але ця частина вимагатиме багатьох операцій. And this is more combat gauze here. І це ще один елемент перев'язочного матеріалу у цього просякнутого каваліна. This is the injury to the upper limb. Це ображення верхньої кінцівки. You lose the bony elbow completely. Повністю було втрачено кісткову частину ліктя. But the anterior tissue can be preserved, allowing the arm to be well blooded, to have a normal blood supply. Але зовнішню частину тканин можна було, антеріорну частину тканин можна було зберегти для того, щоб забезпечити і зберегти кровообіг у кінцівці. I think this is because the soldiers have the elbow flexed holding their weapon. А я думаю, що ситуація була саме такою, тому що у солдата лікоть був зігнутий і він тримав цією рукою зброю. I have some soldiers with this who have muscles so strong they have made up for having no joint. They have a pseudo arthrosis. Я бачу солдатів, у яких настільки були сильні м'язи руки ось тут, що в принципі вони могли жити далі навіть без ліктьового суглоба, і у них був такий собі псевдоартроз, тобто вони могли і надалі зберігати мобільність руки. But this speaks to Professor Marikoff's question, how hard should you go to preserve a limb, or should you amputate here? Стосується того питання, яке висвітлював професор Макаров, здається, щодо того, наскільки далеко потрібно оперувати, наскільки далеко потрібно зайти для того, щоб зберегти кінці. So, we go over the same things that we did discuss this morning about this injury. Ми обговорювали, власне, це питання досить широко обговорювалося сьогодні вранці, і моя презентація, власне, продовжує обговорення цього питання. This is care in the field. Це медичний нагляд, медичний догляд у полі, в польових умовах. The only addition is that we now put a pelvic binder on all patients who have suffered an IED injury. Єдине, що ми зараз робимо, ми закріплюємо тазові органи і накладаємо пов'язку для тих пацієнтів, які зазнали вражень тазових кісток. Because closure of the pelvis will stop a lot of the bleeding. Тому що закріплення тазових органів дозволить зупинити кровотечу. In the hospital, we use the principles that were discussed this morning. В лікарнях ми використовуємо саме ті ж принципи, які були обговорені сьогодні вранці. I would just point out a few things. Хотів би зазначити кілька речей. We use the ATLS protocol rigidly. Ми активно використовуємо протокол ATLS, тобто це реанімаційний контроль політравми, інтенсивна терапія травми на догоспітальному етапі. We
we add rapid ultrasound of the abdomen to that protocol. Крім цього, до цього протоколу ми надаємо термінове ультразвукове дослідження черевної частини. I heard this morning that surgery is limited to 40 minutes. I agree. Я сьогодні вранці чув цифру 40 хвилин як обмеження часу тривалості операції, і я згоден з такою оцінкою. After surgery, you go to ICU to warm up. Після цього пацієнта переводять, після цієї операції пацієнта переводять до реанімації для того, щоб його трохи зігріти. This is a picture in Afghanistan of all the teams. Imagine that number of surgeons working on one patient. Це фотографія з Афганістану, і це кілька бригад хірургічних, які працюють над одним пацієнтом. Навіть собі кількість хірургів, які одночасно беруть одного пацієнта. In previous wars, these patients died. В попередніх війнах такі пацієнти просто помирали. Today we save them, but they have a hard life. Сьогодні ми їх рятуємо, але життя в них після цього складне. We heard this morning about the late surgical response, the expertise that's required. Ми сьогодні чули про подальше хірургічне лікування і про подальші експертні спеціалізовані знання і навички хірургів. These weapons are inhuman. Такі види озброєння є негуманними. They kill people who are not involved in the conflict. Навіть не задіяні в конфлікті. Ось на цій фотографії зображений журналіст. We know from this injury here that he must have a severe injury there too. Із характеру зовнішніх травм, ті, які видно зовні, ми розуміємо, що певно у тазовій частині у нього теж дуже серйозні ушкодження. Despite that, he went back to Afghanistan and took photographs. Незважаючи на це, він повернувся до Афганістана і продовжував знімати фотожурналістів. And this is a young boy that he photographed with the same injury, with one arm, one leg. Це хлопчик, якого фотографував цей же журналіст, і в нього була подібна травма, він зазнав ампутації одної руки і одної ноги. I saw this morning where some pictures were taken of the fragments that were inside your patients. Я бачив сьогодні фотографії тих того начиння, яке було потім видалено з тіл ваших пацієнтів. This is an important thing for a surgeon to remember. І про це дуже потрібно пам'ятати хірургу. When all of this is over, there will be people who will have to answer for their crimes. Коли все це закінчиться, будуть люди, які повинні будуть відповісти за свої злочини. And we as surgeons must help by documenting the injuries suffered properly so that they're useful in law. І ми як хірурги маємо серед цього іншого документувати характер цих уражень для того, щоб це потім могло стати доказовою базою у суді. Professor Markov, thank you very much. Professor Markov, дякую вам, дякую вам. Ставлення ампутації нижніх конечностей, можливості длительного лечення і більш ранніх ампутацій, якщо перспектива їх зберігання сумнівна. Відбувається нижче через те, що нижче від місця ураження, через те, що втрачається багато м'яких тканин. But if there is a fracture higher than the amputation, it should be repaired so that you could make the limb as long as possible. Але якщо є переломи вищі від місця ампутації, потрібно спробувати все-таки відновити ці переломи, якось їх відновити для того, щоб відновити кістку, для того, щоб кінцівка залишилася якомога довшою. So I amputate low initially with multiple second looks. Тобто я
оперую зазвичай як чим вище, тим краще, з кількома потім подальшими переглядами, повторними операціями для того, щоб уникнути ускладнення. Если позволите, сегодня шла дискуссия, и это посвящено очень много было. Стоит ли накладывать первичные швы или не стоит? Ваше отношение к этой проблеме? И она далеко не шла. В условиях... The injury I described today, there is no doubt it will be treated open. Because the soft tissue damage is so great. Ті ураження, які я описував сьогодні, звичайно ж будуть лікуватися у відкритому режимі через дуже великі і сильні ураження м'яких тканин. However, the victims who are next in line, the bystanders, or the next soldier in patrol, suffers a different injury. Але жертви того ж випадкового пристрою, які, можливо, стояли осторонь, або другий солдат в патрулі, теж зазнають уражень, але при цьому їхні ураження будуть абсолютно іншими. So they have multiple small fragment injuries that are superficial. Вони матимуть багато ран, які будуть спричинені дрібними уламками, дрібними осколками. The Red Cross advises you to excise the wound and pack it for 5 days. Червоний Хрест пропонує висікати цю тканину і тримати її тамбованою протягом 5 днів. We could not afford to keep people 5 days because we had a very small hospital. Ми не могли собі дозволити тримати людей в такому стані 5 днів через те, що наша лікарня була дуже маленькою. So I closed those wounds in 48 hours. Тому я закривав ці рани через 48 годин. Благодарю вас. Ще вопроси, пожалуйста. Patients. As I know, in the USA there is TCCC, Total Casualty Total Combat Casualty Care. How do you feel about these programs and guidelines in it? Because they are more extensive and specific according to this trauma. Thank you. Ви згадували про протокол ITLS. Я, наскільки я знаю, в США є, крім цього, застосовується протокол TCCC. Це загальні методи піклування про жертв бойових дій. Яке ваше ставлення до цих протоколів? So TCCC, Team Triple C, is used by the in the field by non-trained medics. They are by other soldiers. Протокол TCCC використовується не спеціалістами з медицини, тобто фактично це солдати, які навчили надавати первинну медичну допомогу. So basically we teach each soldier to be able to care for himself or his buddy. Він використовується в бойових умовах. Фактично ми навчили просто всіх солдатів надавати первинну медичну допомогу собі і своїм колегам. ATLS is used in the hospital. Протокол ATLS використовується в лікарнях. But you are right that we adapted. Але ви праві, що ми його адаптували. The principal difference is we will give blood transfusion at the start. Основною відмінністю є те, що ми надаємо переливання крові від самого початку. So if I heard a patient was coming in who had stood on an IED, I would already have the transfuser ready with 4 units of blood. Якщо я дізнаюся, що нам везуть пацієнта, який наступив на СВП, я одразу ж готую систему переливання з 4 типами. З 4 одиницями для переливання крові. Що? One question. Thank you for your lecture, Dr. McAllister. My question about amputation to salvage of the limbs concerning the Commander of our colleagues, Kasulnikov from Dnipropetrovsk.
Do you have your answer about resource of hospital for salvation? I understand this point, but do you have any medical indexes or medical markers for stop when they should to stop salvation of the limbs and perform amputation? Concretical medical index. Питання стосується збереження кінцівок або необхідності ампутації, продовження запитання колеги, і чи є чіткі медичні показники, за якими можна визначити, чи потрібно оперувати, ампутувати, чи продовжувати заходи для врятування кінцівки. So in the Canadian Army I am a general surgeon and I have orthopedic surgeons who are with me. У канадській армії я є загальним хірургом і зі мною в команді працюють спеціалісти-ортопеди, хірурги. We decide this together. І ми приймаємо це рішення разом. It depends on the condition of the patient. Залежить від стану пацієнта. It depends on the level of the injury. Залежить від рівня травм. And it depends on if they are going back to Canada or if they are staying in Afghanistan. І залежить від того, чи повертають такого пацієнта назад до Канади, чи залишають в Афганістані після цього. So therefore you must look at the patient, their environment, and where they're going to be. Тому потрібно дивитися, власне, на пацієнта, на те середовище, в якому він знаходиться, і на те, де він перебуватиме після цього. The overall rule, though, is that our first surgery cannot last more than an hour. Перше правило, однак, залізне правило таке полягає в тому, що перше хірургічне втручання, перша операція не має тривати більше години. Therefore, once we have controlled bleeding and got the patient back to ICU, we have more time to make a considered discussion about who should be amputated, high or low, and who should go for conservative surgery. Після того, як ми зупиняємо кровотечу, після того, як пацієнти переходять до реанімації, ми можемо порадитися з колегами, ми можемо проконсультуватися з колегами-спеціалістами і далі вирішити, як діяти далі, чи ампутувати, чи зберігати, ампутувати вище чи нижче, чи йти далі більш реконструктивним шляхом. Будь ласка, ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, коли травма м'яких тканин тазу є показанням для накладення стопи? Або навпаки, у випадку такої травми, коли він вважає за можливим не накладати стопу? Загалом я намагаюся не використовувати стоми взагалі, де це можливо. In a place like Afghanistan, there is no mechanism to do stoma care. В таких місцях, як Афганістан, просто немає можливості, немає механізмів для медичного догляду за стоми. I prefer to do a control and resection. Resection anastomosis. I prefer to do a resection anastomosis at the first operation and to look at it with subsequent operations. Я зазвичай роблю контрольовану резекцію і анастомоз під час першої операції і після цього роблю ревізію. So I use stoma if the perineal injury has disrupted the sphincters. Temporary closure of the abdomen. Маєте на увазі тимчасове закриття черевної порожни, правильно? Відстрочення. Oh yes, it is. Oh yes. Ми закончили вопроси, так? У нас є 20 хвилин, якщо знайдуться бажаючі.
Thank you very участвуем в дискуссии по утренним докладам касательно травмы.